Минулого тижня ви мали змогу вибороти сніданок із своєю улюбленою зіркою. Для цього було потрібно першим правильно відповісти на запитання від неї. Хто втілив свою мрію поговорити тет-а-тет зі своїми кумирами та як відбулася ця зустріч? Дивіться далі. А одразу після цього ви теж зможете виграти сніданок із зіркою. Слишком поздно говорить или молчать. Мужці української фабрики зірок Володимир Дантес та Вадим Олійник підросли, помужнішали та впевнено будують свою кар'єру в шоу-бізнесі. Віднедавна вони стали зватись гуртом «Діофільми». Із цією назвою хлопці підкорюють серця фанаток з України та Росії. Та чи знають вони, що десь живе 18-річна студентка Даша Нежинець, яка понад усе в житті мріє хоча б отримати автограф від улюблених виконавців? Дівчина виявилась найспритнішою та першою відправила повідомлення із правильною відповіддю на наш СМС-портал. Минулого тижня Дантес та Олійник запитували: «Угадайте, який розмір біцепса у мене?» «І у мене!» Даша дала правильну відповідь – 32 та 30 сантиметрів. І ось нарешті довгоочікуваний момент. «Приїхали до дівчинки, яку звуть Даша. И мы купили украинские цветы, так как не знали, что им нравится. И купили пирожные. Ну, в общем, пойдем познакомимся. Мы идем к ней». Володимир та Вадим вирішили самі влаштувати сніданок. Вони особисто приїхали до нашої переможниці додому. Втім, Даша про це нічого не знає. Я думаю, что это квартира или это? Вот это. Звони, звонок. Звонок другу. К сожалению, пока... Вона думає, що ми приїхали відвести її на зустріч із кумирами. Сюрприз! Ладно, Здравствуй, Марія. Мальчика визивали. Боже, ні, я не вас... З добрим утром тебе. Доброе утро, боже мой. Це до тебе. Спасибо большое. Здається, Даша дещо нервує. Звичайно. Взагалі-то вона пари прогулює. Та яке тут навчання, коли на її дивані сидять кумири? Заздрити, що чиясь мрія так легко здійснилась? Я рада, що ви прийшли. Мені сьогодні сказали, к вам приходять снімати візит. Просто показує на самом деле, Интер, на самом деле, дуже серйозний, суровий канал. Когда к тебе приходять 4 КГБшника і вопрос, либо забирають квартиру, мені сім'ю і дітей, мішок сахара. Ну, спасибо, прям так сложно було, да, прямо так. Ми говоримо, конечно, конечно, поедем, Даша, это... Что вы? Одни же живете? Да, одни живем, конечно. Вместе или отдельно? Отдельно, мы уже выросли. Мы уже выросли. Какие девушки вам нравятся? Я нахожусь в отношениях. Единственное, что мне нравится и раздражает в ней, это то, что она всегда реально права получается. Да. Потому что я реально... А у меня есть такое. А, ты знаешь, мне нравятся девушки любые, в смысле, любвеобильные. Ось такий у нас сьогодні видався сніданок-сюрприз. Та на цьому наші несподіванки не закінчуються. Наступного разу все буде зовсім інакше. У нашому проєкті «Сніданок із зіркою» погодився взяти участь Дмитро Коляденко, тож уважно слухайте його запитання, а відповідь надсилайте на короткий номер 2112. Перший, хто правильно відповість, поснідає із Дмитром, тож увага. Все знают, что Дима Коляденко окончил Днепропетровское государственное театральное училище. Так вот, вопрос. Внимание! Какое отделение закончил Дима Коляденко? Три варианта ответов. Артист театра драмы, артист театра кукол и хореограф. Жду, потому что хочу уже завтракать именно с вами.